Третє, у кодексі закону про працю працівника, які призвані на військову службу за кордоном під час мобілізації на особливий період, але не більше Це, власне, правий сектор, який прийшов сюди під Верховну Раду. Вони злилися з людьми, які тут протестують за підписання законів деяких. Ще автор закону Олег Ляшко. Так, покришки. Прийшли покришечки. Хлопці, підтягуйтесь до центрального входу. Для тих, хто зараз тут не був найбільше на Майдані. Зараз ми вимагаємо відставки Авакова. Зараз ми будемо вимагати, щоб Верховна Рада негайно поставила це питання на голосування. Ми давали свої вимоги владі ще позавчора. До сьогодні, до 17-ї години, вони мали прийняти рішення про відставку злочинця Авакова, замовника політичного вбивства Сашка Білого, корупціонера, який продавав... Подивіться, ці двері ці заблоковані шинами. Яка ганьбила це застрелення терористів і переслідування патріотів. Зараз ми вам отже, вхід, всі входи, фронтальні входи Верховної Ради закладають покришками. Сашко Білий, ми помстимося, вигукують учасники цієї акції. Зараз вхід у Верховну Раду України. Авакова відставку! Авакова відставку! Щоб сюди вийшли хто-небудь з керівництва Верховної Ради. Героям Полкава, мусору в гроб! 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 Революція! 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 З громадськи мене звати Богдан Кутєпа, ми під Верховною Радою разом з правим сектором, який прийшов вимагати відставки Авакова. Я перериваю трансляцію буквально на 5.